Сьогодні мали зустріч із спеціальним посланником уряду Німеччини з питань реформування урядування та децентралізації. Надзвичайно важливо, що уряд уповноважив пана Мільбранда для того, щоб він міг тут комунікувати із різними представниками влади, з представниками місцевих громад, які вже об'єдналися, а також з депутатами, як надалі просувати реформу децентралізації. Ну, з однієї сторони, ми збільшили через реформи і внесення змін в бюджетний податок. Податкові кодекси, де зараз більше фінансів вже йде на місцях. У нас вже утворено 370 об'єднаних територіальних громад, деякі прийшли вже там через вибори, готуються в наступних 200 громадах вибори. І тому нам дуже важливо, щоб саме через децентралізацію, коли на місцях люди, об'єднавшись в громади, відповідають за своє майбутнє, маючи фінансову автономію, свої фінансові ресурси. Звісно, є ті питання, де потрібна національна допомога, вирішення якихось важливих питань чи екологічних проблем. Але тим не менше важливо, щоб реформа децентралізації продовжувалася. І, зокрема, для уряду Німеччини важливо, щоб в містах, громадах, районах, селищах відбувався конкретний економічний розвиток, зацікавленість людей, інвесторів, створювати робочі місця. Бо саме такий приклад успіху на місцях, він стимулюватиме знизу розвиток країни. Тому ми проговорювали, які потенційні законодавчі ініціативи на осінь можна далі просувати для того, щоб гарантувати тим же об'єднаним територіальним громадам певний захист, прогнозованість фінансової підтримки, щоб не було знову, що хтось думає там відмінити державний фонд з регіонального розвитку підтримки чи якось зменшити фінансування. І так само питання ефективного використання коштів. Як ця допомога, яка вже йде, чи є критерії для конкурсів, чи знову немає зловживань з того, що там губернатор вирішує, кому давати, в залежності від лояльності кошти, кому не давати кошти. Тому дуже добре, що якраз є спеціальний посланник уряду Німеччини, який зустрічається зараз із представниками влади, представниками громади, різними аналітичними центрами, для того, щоб зрозуміти, що можна ще встигнути, поки не наступив 2019 рік, і ми вже бачимо, що парламентські вибори стимулюють багато популізму, те, що в парламенті менше вже волі ухвалювати якісь важливі рішення. І тому, зважаючи на те, що Німеччина багато підтримує Україну санкціями проти Росії, держави-агресора, надаючи нам фінансову допомогу, гранти, підтримуючи Схід, є декілька гуманітарних проєктів і виділяє так само кошти уряд Німеччини, то вони зацікавлені в тому, щоб реформи в таких важливих сферах, як урядування і децентралізації, рухалися швидше. Декілька німецьких фондів тут, які дають підтримку нашим об'єднаним територіальним громадам. Це не лише тренінги, яких я завжди кажу, що тренінги – це одне, краще допоможіть створити конкретні підприємства на місцях, якийсь місцевий бізнес, розвиток, щоб люди не залишали свої громади, виїжджаючи за кордон в Польщу сусідню, де краще платять, а щоб тут приходив інвестор, була конкурентно здатна зарплатня. І вони якраз і зацікавлені в тому, щоб всі проекти були втілені тут. І тому він буде зустрічатися з представниками різних громад в різних містах України, захід України, схід, центр, для того, щоб далі зрозуміти, що можна ще встигнути зробити, бо вже з наступному скликанні парламент невідомо, які будуть далі настрої, і важливо, щоб реформа децентралізації не саботувалася, а щоб рухалась далі.